У замку Паланок розквітло дерево з унікальною та символічною історією. Невеличку молоденьку липу засадили, посадили в минулому році і назвали її Липу Свободи. Називається вона так не випадково, тому що 1848-49 рік на території Угорщини проходила угорська буржуазна революція. У 1848 році в Австро-Угорщині розпочалася визвольна революція. Замок Паланок тоді слугував політичною в'язницею, розповідає пані Оксана. Це була все європейська політична сильна в'язниця. За 100 злишком років в наших стінах побувало 20 тисяч в'язнів. Офіційно помирає 2 тисячі людей. Офіційно ліквідували в'язницю 1896-му. Але чому так сталося? Перше маленьке визволення в'язнів було 1848-49 рік, коли вирувала угорська буржуазна революція. І революціонери, в тому числі і мукачівці, добилися того, що в стінах Мукачівської фортеці було ліквідовано в'язницю. І в честь свого визволення в'язні висадили одну з липу, Липу Свободи, на одному з бастіонів Мукачівського замку, на центральній бастеї. Це дерево існувало майже сотню років, орієнтовно до 1960-х років, поки під час грози його не знищила блискавка. В минулому році було вирішено висадити ще одну маленьку липу, нову, сучасну, сучасне дерево свободи, яке має символізувати також символ свободи, в честь цієї липи, яка була висаджена тоді, 2 століття тому. І це буде така собі реінкарнація тієї липи свободи 1848-49 року. Гості замку Паланок з цікавістю роздивляються кожну деталь фортеці. Туристам подобається, що навіть таке невеличке дерево несе в собі символізм. Подобається, озеленено, все добре. Для відпочинку особливо так пройтись, поміркувати, помріяти за щось, пофотографувати для мереж. Це дуже добре і цікаво мені. Візуально, да, приємне місто. А вам? Так. А поки дерево квітне, радує туристів та чекає на слушну нагоду, щоб зайняти своє історичне місце на бастеї замку Паланок, продовжуючи символізувати свободу та відродження.